Новим призначенням відділу освіти Мукачівської РДА були вкрай здивовані як педагоги, так і батьки учнів залужанської школи. Кажуть, після виходу на пенсію попереднього директора чекали, що очолить заклад людина з колективу. Однак склалось не так, як гадалось. За зовсім короткий період чиновники поміняли два виконувача обов'язки працівників закладу. Третім став 30-річний педагог з Макарівської школи. Звичайно, ми всі обурилися. У нас у колективі є достойні люди. Про колектив про це попереджено не було. Обов'язки із виконуючого обов'язки знято не було, що за щось він не спрагується з виконанням обов'язків. Голова Мукачівської ради каже, згідно рішення ради, директором може бути фахівець, який пройшов відповідний конкурс на цю посаду. Значить, районна рада запропонувала і затвердила таке положення, щоб проводити конкурс. У цю комісію по конкурсу входить представник педагогічного колективу, батьківський комітет школи, входить рада школи, входить депутат, голова комісії або хтось із депутатів комісії. Поспілкуватись з педагогами і батьками учнів до школи приїхав голова РДА. Місцеві просили чиновника пояснити мотиви такого призначення. Най буде конкурсна основа, най дадуть мейсера Сергія Федоровича. Я теж, як проти людини, я нич не маю проти нього. Най дадуть, но най буде 3-4 кандидатури. Най буде конкурс, най кого буде. Ви призначили ГО одну людину, завуча. Наказ другий на Галько. Є виконуючі обов'язки. Хай беруть участь у конкурсі. Питання. Школа не приватна, як хотілося б комусь з депутатів. Школа державна. І в нас є державна освіта. В школах призначення йде на ВО поки що, а потім через комісію районної ради на постійне вже місце через комісію, але спочатку на ВО. Я мама, учні, ви вже не хочете призвукати ні до батьків, ні до колективу, до батьків, до колективу. Ви перше сказали, що дати йому шанс. А яку зробили тут ті ошибку, що їх знімають? Я ось це не розумію. Чому їх зняли і чому його призначають? Оце в мене запитання. Ви сказали, що школа є державна. Ніколи в житті вона не була і не буде. Школа є комунальна власність, на яку ви повинні виготовлено свідоцтво на право власності, тобто цієї громади залужанської. І вона має приймати рішення, кому бути чи кому не бути. Виступ був перед колективом і новопризначений ВО директора школи, який вирішив за потрібне розказати присутнім про свої досягнення. Я з 87-го року народження, 11 років, 30 років, повірте мені, майже 30 років, це є вже достатній рівень, щоб почати. Я не думаю, що я ваших учнів, ваших дітей можу кудись завести. Я їх заведу в тому напрямку, яку ми нас вимагаємо, Міністерство освіти нову України. Надовго голова РДА в закладі не затримався, тож чіткої відповіді, чому усунули попередніх ВО, колектив так і не почув. Я вам єдине, що хочу пообіцяти. Все це призначення вашої школи директора буде в правовому полі. І тільки так, і ніякого іншого. Тільки ми хочемо з самого початку проводити. Ви можете відкрити свою приватну школу. Ви як керівник маєте право. Втім, якщо новий директор школи таки приступить до виконання своїх трудових обов'язків, колектив та батьки пообіцяли звертатись до обласних структур або ж навіть до суду.